Лідерами по кількості підписаних декларацій в області являються Волочиський міський центр первинної медико-санітарної допомоги. В них 87% підписаних декларацій. Сатанівський селищний центр первинної медико-санітарної допомоги. У них 85,8% підписаних декларацій. Дерев'янський центр первинної медико-санітарної допомоги 78% декларацій. Практично на одному рівні з Полонським центром. Навіть в Полонському 78,9, ну тобто майже 79%, а в Дерев'янському 78,7%. Чепетівський районний центр, у них 90%.